Полтавській громаді місцевій є сьогодні по Кременчугу, і звернув би увагу на такі громади, як Диканька, Сінча, Градець, Глобино, Білицька, Гадяцька громада, де є інтенсивний рост рівня захворюваності. Якщо ми подивимося спочатку, треба не переключати, потрібно, да. Якщо ми подивимося спочатку року, подивимося, то захворіло 223 833 людини. Тобто ми бачимо постійний, ми якщо мали плату, то зараз інтенсивний йде процес. Якщо говорити про кількість померлих, то їх, на жаль, знову ми вернулися до цифри 11, яка в нас була стабільна при підйомі захворюваності. Щодо ситуації, коли ми бачимо, що до одужавших, то зрозуміло, що кількість пацієнтів сьогодні накопичується, і одужало за минулий тиждень 462 людини, що якщо дивитися в порівнянні з минулими тижнями, то це мінус 25 людей. Що стосується питання по кількості, які хворіє, зрозуміло, 1340 людей хворіє, це плюсом 515 чоловік додали за минулий тиждень. Зрозуміло, це на 61,8% більше людей. Добре говорити про те, що кількість сьогодні, які надається медична допомога і задіяно зайнято, залишається сталим. Тобто ми бачимо, що 115, але ми знаємо, що 170 пацієнтів на сьогодні на ранок знаходяться в лікувальних закладах. Задіяно сьогодні 16 лікарень із 31, які можуть надавати інфекційні стаціонари. Зараз немає виділено і оплати, але є вимога щодо надання допомоги. Ну, якщо брати ці 16 лікарень, то 10 лікарень, які мають пацієнтів, до 10 людей, які знаходяться у кількості. Щодо роботи і бригад екстреної допомоги, то ті процеси, які є, і ця захворювання, вона протікає більш, можна говорити, в легкій формі, але інтенсивність ураження більш високі. Тому, якщо дивитися по кількості там госпіталізації пневмонії, це незначна кількість, але є складні випадки, які потребують сьогодні уваги і надання відповідної допомоги. Всі препарати противірусні, і засоби індивідуального захисту для медичних працівників. На сьогодні з початку епідемії заболіло 4226 медичних працівників. За минулий період 16 медичних працівників захворіло. Щодо забезпечення і проведення до чиє в наявності дослідження, всі лабораторії сьогодні готові, вони працюють. І є питання стосовно, нема питань стосовно того, доступності по кількості.